Кияни відтепер в'їздитимуть із комфортом. На маршрути вивели 1,5 десятка новеньких тролейбусів із відкидними пандусами, системою вентиляції та датчиками руху. Вони обладнані системою, яка рахує пасажирів на вході і порівнює їх із кількістю пасажирів у салоні. Якщо цифра ця не збігатиметься, контролер отримає сигнал і вже на наступній зупинці зайця оштрафують. Один такий тролейбус коштував у столиці 11,5 мільйонів гривень. Що наше завдання – робити все для того, щоб в місті Києві був сучасний транспорт. І ми робимо так, щоб витиснити маршрутки, які не відповідають жодним вимогам, з міста Києва сучасним, громадським, комфортним транспортом, який дійсно може надавати всі вимоги для перевезення пасажирів з точки А в точку Б, якомога швидше. За минулі роки ми закупили 139 тролейбусів за декілька останніх років. Ситуація непроста і з бюджетом, але тим не менш ми знаходимо можливість